На годиннику 16:00, це значить зовсім скоро у наряд відправиться сотня нацгвардійців. Вільно! Вільно! Пане полковнику, начальник військового наряду, солдат Новіков. Патрульний солдат Швидкий. Патрульний солдат Гаврилюк. У черговий рейд правоохоронці вирушать на цих новеньких автобусах. Їх полк отримав перед Новим роком. Такий собі подарунок під ялинку, який дозволить патрулювати вулиці Дніпра якісніше та оперативніше. Даний автомобіль оснащений цифровими радіостанціями, бортовими комп'ютерами. Якщо я перед цим сказав, зміна в оперативній обстановці. Наприклад, ми виконуємо службу в одному районі, а в другому районі якийсь трапляється злочин, значить військові наряди сідають цей спеціальний автомобіль і мобільно вирушають до зазначеного місця. І ось нацгвардійці виїжджають на патрулювання. Одна з автівок прямує на проспект Петра Калнишевського. Там командир ділить бійців на трійки, у кожної своя зона відповідальності. Маршрут здійснити від вулиці Калинової до Богдана Хмельницького. Протягом наших 500 метрів, звернути увагу на зупинки транспортного засобу, велике включення людей. Окрім того, щоб на вулицях панував порядок у період локдауну, каже нацгвардієць Борис, звертають увагу й на дотримання маскового режиму. Ми звертаємо увагу на дотримання карантинних заходів, щоб всі громадяни знаходились в масках, правильно їх носили. Патруль триває 6 годин, ми звертаємо увагу на порушення громадського порядку будь-якого. Це як розпиття алкогольних напоїв у неположених місцях, паління, вживання наркотиків. Ситуації бувають різні, і в них треба бути мобільним, аби прийти на допомогу людям. Для цього у мікроавтобусах є все необхідне, каже водій Олександр Конашенко. Рація, зв'язуємося з патрулем. Є рація, є навісні світові маячки. Також ми управляємо з салону автомобіля. Зв'язок набагато краще став з цією рацією. І вона портативно стоїть на панелі автомобіля, да, а не носимо її з боку. Крім того, машини оснащені бортовими комп'ютерами, відеореєстраторами, світлоакустичними панелями, сигнально-гучномовними пристроями, а також захисними решітками лобового скла, вікон та силовим бампером. Різниця між МАЗами, на яких їздили в рейди раніше, і стрімкими Фордами, кажуть нацгвардійці, відчутна. Є такі вулиці, де транспорт не проходить, а даний автомобіль дозволяє швидше і зручніше виконати поставлене завдання і прибути на місце на допомогу громадянам. У 2020-му до допомоги українським нацгвардійцям закупили майже 6 десятків чотириколісних помічників. Окрім Дніпропетровщини, це Одеська, Львівська, Харківська області, а також Київ. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».